Ми перепрошуємо тих, хто чекав нас зараз в ефірі. І часто не все залежить від нас. Є техніка, є інтернет. Інколи буває якийсь збій. Але я знаю одне. Ми очікуємо зустрічі, ми очікуємо зустрітися кожний. Хоче почути слово. Я зараз молюся і прошу Дух Святий, щоб це слово було післане до кожного, щоб кожний почув, справді. Тому що якщо ти приходиш на християнські зустрічі, якщо ти дивишся християнські зустрічі, я вірю, що ти повинен отримати слово від Бога. Дух Святий буде говорити, я вірю, він буде давати істини, відкривати ці часто Божі секрети, які кажуть люди, таїнства. Я вірю, для нас таїнства немає, тому що Христос відкрився нам в повноті своїй, і Христос є в нас, так як написано. Кожен хоче бути щасливим, правда? І я справді чую, як часто до мене приходять люди і кажуть, я би хотів бути щасливий в тому житті. Ти хочеш бути щасливий. А чи ти знаєш, як бути щасливим? Справді. Я щасливий, тому що Бог покликав мене. Я від цього дуже щасливий, що Він, покликавши, призначив мене, поставив мене, благословив мене, дав мені життя вічне, дав мені пізнання істини, щоб я міг відкрити Євангелію і побачити там себе. Я щасливий, тому що Бог дав мені дари Духа Святого. Він подарував мені того Духа Святого і ту силу, Божу силу, який може всього навчити, який може напоумити. І в той же час він може сказати, ти неправильно робиш, і сказати, як зробити, якщо в тебе справді є з ним зв'язок. Щасливий той, хто покорився і виконує волю Божу. Я щасливий. Чи щасливий ти? Що заважає людям часто бути щасливими? Людям, які приходять куди? В церкву. Які ходять в церкву кожного разу, щоб воздати хвалу Богу, поклонитися Ісусу Христу, щоб сказати, у Христа хрестились, у Христа зодягнулися. Це для тебе не є щастям, що ти одягнутий в Христа? Чи ти лишень, коли співаєш, то співаєш це на якомусь автоматі, як і молишся, Отче наш? Чи справді такі щасливі, ті, хто 100 раз, перекидаючи оці горошки, кажуть 100 раз Отче наш, 100 раз Богородиця, вірую, ще інші якісь молитви. Чи ти справді щасливий від цього? Що ти знущаєшся взагалі-то? Я не знаю над ким, над Богом чи над собою. Взагалі над Богом знущатися ти не можеш, не дано. Людині це не дано, але над собою. І Бог дивиться і любить тебе, любить далі, що ти все ж таки почуєш Його слова. Щасливий той, кого ти обрав, Боже. Мені подобається це. Тому що так написано, не ми Його вибрали, а Він нас. Не ми Його полюбили, а Він нас полюбив, коли ми ще були в гріху. Хіба це не щастя мати це дароване спасіння, благодаттю через віру? Щасливий в Господі я буду. А чи щасливий ти в Господі? Які відношення в тебе склалися з Господом, з Ісусом Христом? Чи ти справді чуєш, що Він говорить? Адже ж сказано в Писанні, що вівці чують мій голос і за чужим не підуть. Як часто ти йдеш за чужим і хочеш щастя мати? Матвія, 24 розділ, 46 вірш. Хто щасливий? Щасливий той слуга, якого хазяїн застане в ту мить, коли він саме виконуватиме свій обов'язок. Щасливий ти, коли Бог, дивлячись на тебе, ти будеш виконувати свій обов'язок. Хто спраглий, хай приходить і п'є, говорить Христос. Я є хліб життя. Якщо ти шукаєш справді Господа, то ти його обов'язково знайдеш. Він не ховається, він стоїть біля тебе, він стукає в твоє серце і каже, відкрий його, і я поселюся. Я прийду взагалі з Отцем Небесним і поселюся, і буду з тобою вечеряти. Чи справді ти відчуваєш це щастя Божої вечері? Коли ти приходиш за стіл Господній, чи сідаєш ти в чистому весільному одязі? Хто ти? Яке щастя в твоєму серці? Скільки років ти ходиш в церкву і нічого? Скільки років ти молишся і нічого? Ти просиш і знову ж нічого? То чи ти щасливий? Чи справді це щастя твоє в Бозі? Господи! Хто прагне Господа? Ото і щасливий.
Бо в більшості люди прагнуть вирішення своїх питань. Тому і щастя немає, бо ці питання не вирішуються без Бога. А що ви можете без Бога? Та справді нічого. І тому, звичайно, мені хочеться сьогодні спитатися, а ви маєте розуміння щастя? Ви маєте розуміння, хто ви в Ісусі Христі, а хто Христос в вас? Бо по-іншому, як ви хочете мати щастя? Хто ви в ньому? Чи є ті, хто слухає зараз, чи є ті, хто пізнали, що ви все ж таки народжені в Ісусі Христі? Що ви нове творіння, згідно того, що сказав Ісус Христос, Йоанна 3:3. Все ж таки, чи ви народжені згори, чи ви знаєте це? А якщо знаєте, чи щасливі, що народжені? Чи далі у вас життя так само продовжується, як і було? Хто ви в ньому? Чи знаєте ви? Чи ви знаєте, що ви нове творіння, що ви благословені Отцем Небесним, усяким духовним благословінням через Ісуса Христа? Що заважає вам, справді, християнам, бути щасливими? Подивишся в церкви, та мало щастя там. Більшість люди плачуть, страждають. Моляться, моляться, просять. І співають: «Господи, помилуй», і милості просять, і не отримують, бо весь час просять. Просять «дай» і не отримують, бо нічого не дається. Та щастя не мають. Не мають таке щастя. А ми отримали спадщину. Це як спадщину? Ну, так написано, що ми маємо спадщину через Новий Завіт. Нам дана спадщина самим Богом. Про це вам не проповідують, правда, що ви маєте спадщину? До речі, спадщину треба заробляти чи ні? От давайте візьмемо цю з Канади. Не хоче. Та, шкода цю, шкода цю. А що там прийшло? А прийшло, отут все написано. А можна почитати? Можна. І от згідно цих пунктів спадщини буде вирішено, чи ця спадщина буде дана тобі, чи, можливо, не буде. Христос теж помер. Він, правда, сказав: «Радійте, бо я йду до Отця Небесного». Тут інша була смерть. Смерть замість нас. Але ж через цю смерть приходить до нас спадщина. Яка? Благодать. Життя вічне приходить. Приходить чистота. Він каже: «Ви чисті, через слово моє». Приходить до нас вчення і той же ж новий заповіт, який ти, якщо не прочитаєш, ти не знаєш, як користуватися тою спадщиною, тою благодаттю, галілуя, щоб бути щасливим. Господь, ти не читаєш, тобі не цікаво, що Бог тобі дарує цьому, це ж заповіт все ж таки. Як це люди, які кажуть, що вірують в Ісуса Христа, можуть жити під прокляттям? Ну як? І Господь часто бачить вашу боротьбу. Він бачить і твою боротьбу, коли ти стоїш в храмі і борешся за своє щось. Але ж в спадщині є відповідь. Це тобі дано. Невже ти можеш прийняти участь в щось додати до спадщини, якщо ти бабусю навіть не знав? Вона в Канаді, ти тут, в Україні. Вона там працювала і заробила своїм непосильним трудом 3 особняки, 3 куртки шкіряних. Нових. Турецьких. 3 магнітофона. І коротше, всього-всього-всього. Багато. До речі, дача на Майамі. І ще катер. 25 осіб може прийняти одночасно. І все це заплачено вже, заправлено все. Вперед на довгі роки. Тобі нічого не треба. Ти просто користуйся цим. Але є що? Заповіт. Що ти
міг би допомогти цій бабушці, яка вже померла, щоб в цьому заповіті і в цьому всьому дарованому тобі майні, а я би зробив отак, і воно би примножилося. Не виходить. 2000 років назад. Більше 2000 років назад. Христос іде на хрест. Він вмирає там, щоб ми отримали спадщину і новий заповіт. І щоб ми цією спадщиною могли скористатися згідно заповіту Його. Не згідно того, як ми собі думаємо. Не згідно того, що ми собі придумаємо і будемо в це вірити. Бо як кажуть мені, у вас своя віра, в нас своя віра. Я вам хочу сказати, да немає. А в що ви вірите взагалі тоді? Якщо ви вірите, а в то, що батьки вірили. А в що вірили батьки? А, вони знали, що це в Канаді є. І що як вона помре, то що... А що в заповіті буде написано, що якщо ви не виконаєте це і це і це, а що написано в заповіті Божому, що ви маєте щось виконати хіба? Господи, щось не клеїться. Це бабця з Канади, Ісус Христос, що ти вчепився? Я знаю, що я вчепився. Я вчепився, щоб вивести вас, щоб ви отримали що? Щоб ви сьогодні отримали ту саму велику і щасливу мить. Хто народження згори і отримали зразу що? Оце щастя, яке Бог приготував нам. Цю благодать, цей спадок. Цей великий спадок благословіння, який принесе в ваше серце, в вашу сім'ю, в вашу домівку. Що? Щастя. Дивіться, Ефесян. Що вам заважає бути вірними, справді? Ефесян 1.18. Я молюся тут разом з Павлом. Я молюся, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла. І ви зрозуміли, що є надія, до якої він закликає вас. Закликає. А до чого вас закликає Ісус Христос? А, точно. Вас Ісус Христос закликає шанувати і дати силу мощам. О, ні. Ні, закликає. Адже ж ви віддали силу мощам, що вони цілющі. Він закликає до чудотворних ікон. Каже, є чудотворні ікони. Ісус Христос закликає вас. Закликає Ісус Христос чи ні? Ви бачите в цьому щастя? Ви бачите в тому щастя, що священники виходять і часто говорять навіть істину. Тобто вони беруть Євангелію, туди клеять Ісуса Христа, а самі між цими ідолами проповідують. Що? Щастя? В болоті? До чого закликає? До якої надії закликає нас Господь? До надії на Ісуса Христа. До надії до того, що було звершено на Голгофському хресті. До надії до того, що все це, що Христос звершив, дано нам, що ми ранами Його зцілені, що нам прощені всі гріхи, і не згадає Він, і ви не згадуєте. І Він дає нам силу і владу. Ось до якої надії закликає нас Господь. Ось до якої надії, за яку надію молиться Павло разом сьогодні зі мною. Дух Святий, Він є Дух істини. Тому Дух Святий візьме що? Тільки істину. А істина – це є що? Слово. Чи є? Слово Господа нашого Ісуса Христа. То Він візьме від Отця і Сина і дасть нам. Іншого шляху нема. Шукайте Царства Божого. Все решту вам додасться. До чого Він закликає? По вірі вашій буде. А в що віриш ти? Та люди не знають, в що вірити. Я вірю, що Бог дасть. І все. А можливо, Бог вже дав? І тобі треба вірити в те, що Бог дав? До чого нас закликає? І я сьогодні в молитві закликаю, щоб ви мали надію, що все, що не попросите в Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, буде дано вам. Але попросите, що? В волі Божій, не відкидаючи благодать. Якщо ви розумієте, про що йдеться, якщо ні, я хочу, щоб ви підписались на християнські зустрічі. Там дуже багато є цікавого. І ви пізнаєте, про що я говорю. Я хочу, щоб ви мали надію на рани Ісуса Христа. І щоб ви повірили, що ви вже зцілені, що твоя хвороба на хресті. Алілуя, бо Він взяв наші немочі і хвороби і поніс.
Я хочу, щоб ти мав надію, що він приготовив добрі діла. Щоб ти не бігав весь час і не кудакав, як квочка, тому що когось треба спасти. І ти бігаєш, і та людина каже до тебе, вже фанат, відійди від мене. Ви розумієте, вони противляться замість того, щоб ти був щасливим і жив в благодаті. А вони, побачивши це, вони побачили, як ти любиш церкву, як ми любимо один одного, і щоб захотіли, що теж прийти. Бо побачили, що ти щасливий. А вони бачать часто в нас фанатів. Да не фанати ми тут на християнських зустрічах, це точно. Просто тут ми щасливі. Я хочу, щоб ви мали надію на те слово, що Ісус Христос каже, я вас не залишу сиротами. За те, щоб ви мали надію, що Ісус Христос знов сказав, що дам вам Духа Святого. І дар отримуєте силу Духа Святого. І отримуєте дари з Духом Святим. І не треба передавати якихось помазань. Я хочу, щоб ви мали надію, що всяке духовне благословіння, все буде дано вам, і воно вже дане вам. Я так хочу, щоб ви мали цю надію. Надію на те, що ви зможете виконувати цю нову заповідь. І виконаєте. Чому? Бо будете любити один одного, як Ісус Христос полюбив вас. Я хочу, щоб ви мали надію, що хто увірує і охреститься, той буде спасений. І ріки живої води потечуть з вас. Я молюся, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла. Саме це є, що я говорив, це є світло. Це і є радість, коли ти отримуєш її. Це є щастя. І ви зрозумієте, що є надія, до якої він закликає вас. Яка багата і прекрасна спадщина, котру Бог дарує святим людям своїм. 19-й вірш, яка безмірна велич його сили в нас. Це сила жити святим життям. Господи Боже мій, яка велика надія жити святим життям, ходити в вірі, бути водимим Духом Святим. Стояти в вірі, мати броню віри, яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили його. Сила його буде діяти тільки через віру нашу. В що? В те, що він дав, в те, що він сказав, в те, що він навчив. Скажи, справді, ти вже можеш думати, а ти справді міг би щось ще заслужити, щоб благодать Божа була більша, щоб цей дар був ще більший хіба? Ти можеш щось додати до цього дару? Я думаю, ви зрозуміли, це неможливо. Все вже звершене, все довершене і все подароване. Але чи ти візьмеш новий заповіт в руки і чи ти пізнаєш, що даровано тобі? Залежить, звичайно, від тебе. Ідемо далі. Ефесян, 2 розділ. Молюся, щоб ти і це зрозумів. Тому що багато людей хотіли би вписати щось в новий заповіт. Вони взагалі хотіли би Біблію переписати. Вони б хотіли вписати щось в Євангелію. Я вам хочу сказати, це неможливо. Тому що спадщина вже готова. Христос вже вмер на хресті. Вже заплачено. І тепер ти, або ти приймаєш це, або ти відкидаєш. І от я хотів би, знову ж, як кажуть, наголосити на тому самому головному і на тому початкові, коли приходить до тебе щастя, коли радість приходить в твоє серце. А вона приходить, коли збуваються ці слова, бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий. Це хіба хрещення немовлят? Ти надієшся на хрещення немовлят? Ну, тут же ж чітко написано, спасені ви благодаттю через віру, і це дар Божий. А хрещення немовлят – це ритуал. Хто вписав його в новий заповіт? Хто дозволив запропонувати людям ось таке, як не сатана? Скажіть мені, тільки він. І не відділ. Чуєте? Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, це дар Божий. Не відділ, щоб ніхто не хвалився.
А вам видали свідоцтво, правда, що ви хрещені? Вам видали свідоцтво, християнин, от роду 2 місяці чи 2 тижні. І ви хочете з тим пройти в рай? От ми і бачимо тому таке християнство. Ми бачимо безсиле християнство, яке тільки вміє плакати, просити, стукати і нити. Нити справді. Тому що ниють, Бог мене не чує, Бог не хоче мені дати. Тому що, звинувачуючи Бога у всьому. Щоб вас обдурити, чуєте, сатана не відкидає повністю Євангелію. І отут я вам хочу сказати, я хочу, щоб ви були уважні. Він не відкидає повністю Євангелію. Він бере і перекручує її. Він перекручує її дуже хитро, поступово. Не відразу. Ще коли був Павло на цій землі, апостол Павло, там йшлося лишень практично через суперечка в нього, через закон була, що говорили, що треба обрізати, щоб ви стали, будемо казати, що дітьми Божими, Авраамовими. І Павло дуже серйозно виступив проти цього. Настільки серйозно. Я хочу, щоб ми сьогодні якраз розібралися в цьому слові, і якраз почитали його і зрозуміли. А що це за анафема? За що? За те, що виконувати закон? Анафема? Тоді що говорити про те, що сьогодні роблять люди в церквах? І ось вам дають свідоцтво. Дають хресним. Ось, немовля похрестили. Я би написав на цьому свідоцтві «Украдене щастя». Тому що воно саме так і є. Тому ми бачимо, як люди, зростаючи, не знають нічого про Ісуса. Відкидають все, приймаючи якісь ритуали. Їм подобається свята, піти Пасху посвятити, а потім сісти за стіл. Їм подобається ще й інші ритуали, які здійснюються з посвятою віночків, якихось букетів, свічок стріцинських. Що тільки вже не святять? Тебе посвятити? А, махнули квач, і тебе посвятили. І хату посвятили. І всі радуються. В цей момент всі раді. Якби ви знали, якою ж ціною викуплення. Якби ви зрозуміли нарешті, що та не за це вмирав Ісус Христос, і ніколи це не стане істиною, а завжди це стане перевернутим словом. Сатана ніколи не скаже, не треба ходити в церкву. Він скаже, ні-ні, але не кидайте віри своєї. Так же ж написано, як там точно написано? Не покидайте зібрань своїх. І от КПП, ну католики, православні і протестанти, як тупо вперлися, так і ходять в ті свої храми. Що ж відбувається там? О. І сатана потихеньку, потихеньку перевертав слово. А ви моліться, стукайте. Стукайте і моліться, стукайте. Безперестанно стукайте. Бог все рівно дасть. Вони прирівнюють Бога до того поганого судді. Молися і проси. І ходи в церкву. Ходи. В свою, не дай Бог, щоб ти віри зрікся, це батьківська віра. І люди бідні ходять і моляться, і плачуть, і моляться, і дома моляться, і там моляться, і когось запрошують помоліться разом з нами, і допитуються, що ви робили, що ви робили. Ох, брате, грішний ти, тому відповіді нема від Бога. Сатана підганяє такого братика або й священника. Каже, а ви що думали, в гріхах жити? Я перепрошую, поки я в церкву не ходив, мені жилося краще, ніж я пішов в церкву? Це як? Грішний ти і не можеш отримати, тому я тобі хочу сказати. А до такого святого ти молився? Ні, не молився, треба помолитися. Прибігаєш, знов нічого не допомогло. А до Антонія? До Антонія. До Пантелеймона молився. Нічого, нічого. Грішний ти, брат, грішний. А мощі пробував? Пробував. А що ще пробував? Давай говори. Свічки ставиш? Ставлю.
А чому тебе на стрітиня в церкві не було? А вервицю, о, там є наші сестри, вервичники. Молитва до милості Господнього серця. Разом з ними будеш молитися. І от людина сидить і повторює той, чи наш, і повторює. З якою надією ти молишся? Скажи мені, чи Бог забув молитву, чи ти все ж таки не можеш зрозуміти її? Що робиться з тобою, чоловіче? Невже розум закритий? До милості моліться, до милості серця Христового. І тут ти відкриваєш Євангелію і читаєш, що він змилувався, що він вже помилував, він все звершив, він все дав. І ти прибігаєш до свого священника і кажеш, та він вже змилувався, до якої милості я ще й маю молитися? А що почуєш ти? А ти дурних питань не задавай. Бо я бачу, що тобі вже розум перевернув хтось. Куди ходиш? Що читаєш? Та Євангелію почитав. Не можна тобі читати Євангелію. Бачиш, що ти дурієш. Я вам кажу, це правда. Це правда. Про таке говорять. А не дай Бог, щоб ти пастирю щось сказав. Та тебе швиденько з церкви що? Відлучать. Можливо, анафеми не будеш мати. І далі вони будуть махати своїми записками до тих пір, поки ви не розійдетеся всі з цієї церкви. Бо не стоїть така церква. Бо не стоїть вона на Христі Ісусі. І немає там того каменю Петрового, про який ви всі хочете говорити. А наша церква збудована на Петрі. Та я вам хочу сказати, не хочу в рифму говорити. Самі скажіть. То я бачу, що твій розум перевернувся. Отак і я почав читати. І коли прийшов сповідатися, що почав виконувати закон, і кажу, я порушив любов Божу, я порушив його хрест Господній, я порушив, я нарушив, я кажу, неправильно робив. То він весь час піднімав ту штуку і дивився на мене. Хто то такий? Чого він там говорить? Він навіть зі мною зв'язуватись не хотів. Тоді, коли я лишень зачепив, коли я лишень зрозумів, що благодаттю я спасенний. І це дар Божий, це все звершено на Христі. І не можу я нічого заслужити. Якщо виконую закон, то я проклятий. Яке щастя виконувати закон і не виконати його. Скажіть мені. Не виконавши закон, ти заслуговуєш що? Смерть вічну. Галатам 1:6. Хіба це слово не до сьогоднішньої церкви? Дивуюсь я, що ви так скоро відхилилися від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. І ви дивіться далі, що говорить. Що не інша вона. Тобто, знову ж, говориться, що не інша вона. Тобто, Євангелію якби визнають. Ну, читають всі Євангелію. Стаєте під Євангелію, читають Євангелію. Будьте уважні, читають Євангелію. І отут говориться, що не інша вона. Тобто, ціль сатани, антихристів, вовків в овечих шкірах не заперечити Євангелію. А що? Перекрутити. І от далі пише слово, що не інша вона, хто? Євангелія. Але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Щоб основа віри вже не була Ісус Христос. Щоб не була жертва Ісуса Христа, через яку приходить до нас вся благодать. Починаючи від спасіння, прощення гріхів, до життя вічного, так само через благодать Господню, через рани Ісуса Христа приходить, що якщо ви увіруєте, то ви що, будете зцілені? І от все підряд, будемо казати, все благословіння Боже, яке виливається на нас через Євангелію, що? Перевернули. Навіщо? Кому це вигідно? Як тільки не антихристам, як тільки не тим, хто проти Ісуса Христа, Господа нашого.
І там збирається маса людей, ви подивіться. Вони часто відстоюють це, живуть цим і не розуміють, що щасливим там вони бути не можуть ніколи. І щастя в них не буде і потім. І якщо ти мовчиш, то я тобі хочу сказати, ти приймаєш в ділах темряви безпосередню участь. Якщо ти чуєш цю проповідь, ти попав. Ти вже зловлений. Все. Ти зловлений або Ісусом Христом, Господом нашим, через мене, через цю проповідь, або ти зловлений сатаною, якщо ти далі підеш і будеш робити, і нікому не скажеш, що це брехня все, те, що ви робите. Хочуть перевернути Христову Євангелію, щоб основа віри не була Ісус Христос і то розп'ятий, щоб істиною не була благодать, а були у вас чудотворні ікони, мощі, ваші записки, я вас з цими записками, ви з ним, вони вам будуть снитися. І з тими всіма іменами, щоб ви пам'ятали, скільки людей загинуло через ваші записки, скільки вмерло, скільки не зцілилося, тому що ви перевернули. Ви далі просите, ви далі молите. І мовчите на те, що інші роблять. Якщо не говорите цього, то хто ви? Як не сподвижники диявола. Я розумію, що строго, але по-іншому я сказати не... Я не знаходжу інших слів. Я знаходжу, що говорилось в Євангелії, я знаходжу, що говорив Ісус Христос, і я буду так, як Він. Краще сказати, ніж потім стати перед Ісусом, Він скаже, ти ж знав, Михайло, чому ти не сказав? Я тебе вибрав, я тебе поставив, я тебе післав. Для чого? Для того, щоб ти іншим сказав, щоб вони осміліли. Я тобі казав, молися за них, щоб вони були сміливі. І я молюся за кожного з вас, щоб ви мали ту сміливість, щоб проповідувати Євангелію благодаті, щоб відкинули, чуєте, всяку надію на тих ідолів, всяку надію, що ви будете просити, щось отримаєте, всяку надію на те, що не дав Бог, що воно буде звершене, тому що ти так думаєш, чи думає твоя, можливо, деномінація. Та все одно Богові, чуєте, якщо ти не віриш, що Ісус Христос на хресті, чуєте, помер, і через це приходить благодать, цей дар Божий, який описаний де? В заповіті, в добрій новині. Якщо ти не приймаєш це, читаємо далі, і ви почуєте, що далі. Через таких служителів, до речі, люди не знають, що Бог обіцяв. Вони навіть не знають, що вірити. Розумієте? Ось що саме основне. Галатам 1:8. Але якби і ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема, хай буде проклятий. Це Дух Святий говорить через Павла. Це прокляття на смерть вічну, щоб ви не думали, що це просто так. Нічого не хочу знати, каже Павло, окрім Христа і то розп'ятого. Тоді, коли Павло справді будував церкву, йшов з благодаттю до людей, проповідуючи Христа розп'ятого, і що через це розп'яття було даровано Богом, і що не треба заслуговувати спасіння, вже тоді з'явилися антихристи, вже тоді сатана захотів що перевернути слово Євангелії. Він захотів щось додати, щоб слово перестало діяти, розумієте? Тоді це були перші спроби сатани. Там, де був Павло, ці спроби не вдалися. Я вірю, що там, де будеш ти, ці спроби не будуть вдаватися сатані, щоб творити з людьми те, що зараз творить він через свої лжевчення. Тому Бог і готує нас. Для того, щоб коли ти прийдеш, щоб сатана мовчав. Тому що тебе будуть слухати. Так сказав Христос. Мене слухали і вас будуть слухати. Моє слово берегли і ваше будуть берегти. Якщо ви прийдете з істиною і в силі Духа. Тому Павло дуже чітко говорить. Він благовістив Євангелію благодаті. Він благословений був Богом і помазаний Богом на те, щоб він ніс істину.
І Дух Святий дуже чітко говорить, хто цю істину перевертає, той проклятий. Це не Павло проклинає. Анафему не Павло може накласти. Анафему може накласти тільки Бог. Чуєте? Це не ці прокльони, шлях би тебе трафив, дорогенькі. Ні! Це анафема, ті, хто перекрутили Слово Боже. І якщо ти до сьогоднішнього дня ще учасник перекрученого Слова, і тепер ти знаєш про це, роби висновки. Я думаю, ти розумний чоловік. Робіть висновки, люди, тому що не може бути просто так Слово написане. Не може бути, що все, що здійснив Христос, це брехня. Не може такого бути. І якщо ти підтримуєш далі це, да, потім з'явилися. Потім з'явились ікони, мощі, потім з'явились оці всі лжепоклоніння, будемо казати, кому? Святим, призначеними людьми. Люди призначали своїх святих. Часто тих, які закрилися в келіях, перепрошую, їм треба було лопату подавати, щоб фікалії витягнути їхні. І це правда. Вони сиділи, як затворники. І казали, вони святі. Вони придумували, хто зна чого, а сиділи, маразм просто-напросто точив їхній мозок. Вони не відкривали Євангелію, вони відкривали своє бачення, маразматичне бачення старців. І це правда. Всі, хто змінили слово, це маразматики, а частіше всього вони під анафемою, яка була проголошена Духом Святим через апостола Павла. Скажіть проповідь про щастя, і тут анафема. Так я хочу, щоб ви були щасливі. Я хочу, щоб ви прийняли то, що написано, а не те, що придумали люди. І от в цьому є щастя, прийняти істину, прийняти, що сказав Господь. Зануритися в Ісуса Христа і прийти до людей і розказати істину, і правду розказати. Галатам 3:5. Хіба Бог, який дарує вам Духа Святого, і творить чудеса серед вас, говорить Павло до галатів, робить усе через те, що ви дотримуєтесь закону, чуєте, законники? Чи може через те, що ви слухали добру звістку і повірили в неї? Знаєте, я так задумався, взагалі-то в більшості церквах люди не чули доброї звістки. По крайній мірі, туди, куди я ходив, да, там був дуже хороший священник. Були всі хороші люди взагалі-то, але я не чув там доброї звістки. І люди не знають істини тому. Дуже шкода мені. Тому що там багато справді нормальних людей, які би, якби почули вони істину, вони би не відмовились, не відвернулися від неї. І більшості ціль, яку ставить сьогодні церква, заслужити в Бога. От якимось чином догриматися, достукатися, вимагати, плакати. Знаєте, вони кажуть, що, ну, з тими, хто плачте, з тими, хто плачуть. Ну, добре, ну, поплакали. Ну, давайте тепер все ж таки будемо казати, візьмемо цю благодать і візьмемо, що, ту віру, даровану нам через благодать, та явимо людям, що так, ми будемо плакати, але від радості. Радості, звершеного на Христі Ісусом Христом. О, давайте приносити ще жертви, ходити пішки кудись там. Там Марія з'явилася, і люди полетіли. Автобуси їдуть. Все, як один сказав, каже, я собі так добре заробив на тому, що вожу людей до тих місць, де там Марія являлася. Каже, хату збудував, каже, і все, не дай Бог. Це ж для них стала Артеміда Ефеська. Ніхто не бачив, ніхто не знає, там хтось щось сказав, о, явилося, розумієте? Та я вам хочу сказати, ви згадайте, як Ісус Христос явився Павлові, що відбулося з Павлом, які чудеса почали робитися навколо Павла, як він очистився, як він повірив, як він став вірний Господу Ісусу Христу. Галатів 3:10. А хто залежить від закону, той під прокляттям. Це люди... Ви не чули цього, тому що ви чуєте, вам треба виконувати 10 заповідей. Ви ж відкинули таким чином істину. Ви прийняли перевернуте. Ваша Євангелія основана на ваших ділах, справді, на ваших заслугах, на ваших поклонах ідолам і виконанні різних ритуалів. Ніколи
Не робіть того, що не робив Христос. Не робіть цього. Не говоріть того, що не говорив Христос чи його апостоли. Євангелія – богонатхненна книга, і все там істина. І вона сьогодні така ж сама істина, як була 2000 років назад. Читаємо далі, 11 вірш. Нікого не буде виправдано перед Богом через закон. Нікого. Як би ви не старались 10 заповідей виконати, ви їх виконати не можете, тому оправдані не можете бути. А праведний житиме вічно вірою в Господа. Вірою в Господа, а не в цілющі ікони, не в мощі. Не... Що ви там ви ще придумали? В явлення Марії. Не будеш ти цим жити вічно. Лишень вірою в Господа. Закон не заснований на вірі, говорить слово далі. Христос звільнив нас, чуєте, від прокляття закону. Ну, заслуговуйте. Ідіть на прощі, явлення, до мощей, ідіть. Але це не я вас посилаю. Це посилає вас сатана. Він перекрутив все це. Тоді Павло вже чітко бачить, що хочуть запхати, що лжевчителі, хочуть, і лжеапостоли, які вже тоді явились, вони хочуть запхати, що? Виконання закону, щоб людей взяти під що? Під владу. Тобто вони хотіли, щоб властвувати над людьми. Бо виконати закон неможливо, вони би їх весь час доставали. А, не можеш, значить, маєш зробити то-то. Не можеш, а, значить, ти не можеш отримати. Тому що Божа сила взагалі-то не діє. І далі, 14-й вірш. Щоб через віру ми отримали обітницю Духа. Бог є Дух. Ми маємо отримати... Боже мій, ну якщо б ви знали, які обітниці Божі. Люди, справді складається враження, що ви... Не знаєте просто, в що вірити. Ви не знаєте тих обітниць, які дані нам, Богом, що нам не треба заслуговувати. Ми вже їх просто отримали. Нам потрібно що? Почути їх, а віра від чого? Від слухання? І що? Прийняти їх. Ні, ми будемо вірити перекрученій Євангелії. І ви подивіться, скільки їх є. І коли їм говориш, вони ще противляться, чуючи істину, противляться. Справді. Ось дивіться, сатана ще одне робить. Знаєте, він просто робить, що міняє послідовність. Міняє послідовність. Дивіться, Марка 16:16. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. А хто не увірує, що? Буде засуджений. Тут вже немає навіть про хрещення мови. Но сатана перевернув. Та нічого, похрестимо, а потім увірує. Дохрестилися, я вам хочу сказати. Що вже хто не дивиться, будемо казати на християнство, думає, ну, недобре думає. Давайте я можу сказати так. І ніхто не хоче до нас прийти. Не хочуть. У нас в церкві хрестять немовлят. А що, це погано? Ні, ну та чого? Якщо використовувати перевернуту Євангелію, то значить добре для вас. Но Євангелія Христова так не говорить. Вона говорить, що спочатку увіруєте, а потім охреститеся. Я вже навіть із-за цього пішов би з тої, мається на увазі, багадельні, в яку ви ходите, обціловуючи, отам всі будемо і вся, і все, з вашими свічками і з тим всім решту. Охрестили дитину. І зразу комплект ідолів. Хрестик від хресних, з золотою цепкою, хрестик золотий. А потім мається ще хрестик такий, дерев'яний, або мається на увазі такий простенький-простенький, то входить в вартість хрестин. Потім ще купіть там, підіть, то там ще продаються ідоли, іконки, і ще свічечки візьміть собі додому, знаєте, бо як один монах сказав, я чув, як дівчина, проста така гарна дівчина, каже, я в такій депресії, каже, мені, говорить, так темрява в мене. Я не знав, що їй тоді сказати, а він, знаєте, що їй каже, ти купи, ти візьми, маєте стрітинську свічку, о. Каже, поставте її, запали її, дивися, на неї світло прийде. Заплів сатана вас у тенета свої і тримає вас, тримає міцно, тому що все вже проросло часто в людей. Проросло і тримається тим гірким коренем. І ображаються вони на правду, на істину, вишукуючи. А що там риба скаже неправду, неправильно?
А не скажу я вам, не дочекаєтеся. Чому? Да Євангеліє говорить. Не я, а я дивлюся в Євангелії, бачу себе там. Скільки зараз сатани, будемо казати, того лжевчення, перевернути Євангеліє в цих нових течіях християнських. Це страшно. Справді. Дурість. Люди дуріють просто від сміху. Падають, качаються, розумієте? Один за одного тримається, штурхають щось. Дивляться один на одного і знову сміються. Хтось приходить, передає, каже, візьміться за руки, я вам зараз щастя пошлю. Виявляєте собі, він щастя може послати. Помазаник. О, я помазання взяв від самого Беніхіна. О, справді? А він вже помазання роздає, а потім ти роздаєш, і ви робите старших над старшими. Так само, як ці пророки чи пророчиці приїжджають, і всіх, все, ти будеш пророчиця, ти будеш пророчиця, ти будеш пророчиця, і ти, а ти будеш апостол. І ви всі раді підкорятися цим пророкам, пророчицям. А як часто їх смикає, ви бачили? І кажуть, що? О, мене Дух Святий торкається. І уявляєте, якби я стояв, так казав, і ви б ще й могли повірити, ви що? Я думаю, зараз ви точно вже не повірите. Но я вам хочу сказати, маса людей вірять в це. І вони смикаються, смикаються, смикаються. І кажуть, що це таке? Та мене Дух Святий так торкається. Він заходить, виходить, розумієте? Це так, як в розетку. Включили? Раз виключили. Не витримав. Я вам хочу сказати, це не смішно, тому що там є люди, які тут каялися. Я бачив їх там. Їх порубили вже всім, роздавали регалії. Каже, а ти будеш, знаєш, що робити? Чекай, зараз придумаю, щоб таке, знаєте, щоб ти десятину зразу принесла. І приноси, будемо казати. І ще приноси за 10 років, бо не приносила сюди. Ні, за 6. Ви за 6 теж. Покаєтесь, що ви десятину не приносите за кожен день. А ви будете, да, мати... Чекай, що там мати? А, дар чудотворіння! І бідна буде чекати, де той дар чудотворіння? Ложу руки? Ні. Чому? Гординя зразу там виростає. Розумієте? Вони закладають. А я вам хочу сказати, а як починають, знаєте, приходять і починають такі речі робити. Мене добре видно, так? Да? Тут добре видно? Знаєте, циганські такі, будемо казати, якісь замашки. А ті кості на себе поначіпляли? І кажуть, на нас біс не перескочить. Та у вас вже біс сидить. Якщо ви робите це вже у вас біс сидить. Конкретно, лже. Чуєте, лже Христос вже опанував такими людьми, які справді беруть Євангелію, тлумачать Євангелію, а самі в костях. Іконостаси понамальовують. Це Дух істини таке чинить. Він там буде чинити чудеса. Я вам хочу сказати, там Духа істини немає. А де нема Духа Святого, там чуда не може бути. Тому що Христос нам чітко показує, що він, що на нього злився Дух Святий, тоді він пішов, що служіння провадити. До того часу, поки на нього не злився Дух Святий, він нічого не робив. Але він робив те, що Отець робить. І показав нам, каже, не я, дивлюсь на Отця. А на кого нам дивитись? То відкрийте Євангелію, подивіться в Євангелію і не будьте під прокляттям. А то пророчики такі, знаєте, понастворювали, медалів собі поначіпляли. А приїжджають там, де справді діти Божі, і говорити не можуть нічого. І проявляються вони дуже швидко. Я вам хочу сказати, до мене маса людей приходила вже, різних. І Господь давав мені наперед сказати то, щоб вони в мене вже цього не вимагали. Бо потім, коли я знаходив в інтернеті, вони саме займалися тим, що я зразу сказав, я туди не даю. Це не Боже діло. Боже діло – вигнати біса, вигнати незалежність, чуєте, іменем Ісуса Христа. Він дав нам владу. А не знімати особняки і там тримати, що? Наркоманів. Це хай держава робить, це її прерогатива. Якщо ви державі будете в місяць платити по 6-7 тисяч, я вам хочу сказати, держава знайде, де вас тримати. І ще й будуть, що, і капельниці поставлять, і промиють добре, і будуть, що, дивитися.
Не подобається, знаю. Прийдеться вам фірмові мобільні телефони повикидати. Ну, що робити? Або Бог, або не кажіть, що ви з Господом. Якщо людина хоче звільнення, вона його отримає. Якщо людина шукає Бога, вона його знайде. Тобто в Господа все під контролем. Дух Святий зараз все контролює. І то, що я говорю, він теж контролює. І я знаю, що таке пророцтво. Тому що я взагалі-то, коли сказали, ви будете зараз пророкувати, ви знаєте цю історію, в Карі Блейка вона була. Я поїхав подивитися на то навчання, яке він запропонував в чому? В зціленні. І от мається на увазі, коли він сказав, каже, зараз ви встанете і будете пророкувати один одному, я один викрикнув на весь зал. Тренуйтесь на кошках. Ви знаєте той фільм. Але добре, ніхто не почув, або просто зробили, думають, ну якийсь там вуйку крикнув. І я стояв, і пам'ятаю, як мені пророкували. Я нічого не чув. Знаєте чому? Тому що я просив Духа Святого, кажу, Господи, я не можу мовчати. Якщо сказали пророкувати, значить я повинен це зробити. Я вірю, що ти даш слово. І Господь дав мені, що я ж знітився. А слова були прості. Не бійся, тільки віруй. І ця жінка сюди приїхала, у Львів. Вона не приїхала, тому що знала, що ми тут. А вона біжала з Донецька. І їй сказали, що є там чудаки, які в ресторані збираються. І проповідують Слово Боже. І вона захотіла прийти саме сюди. При тому, що ці слова, які були в той день сказані, настільки закарбувалися, що, я не пам'ятаю, здається, 5 разів вони просто її вивели з страшних ситуацій. Перша ситуація, це була, вона жила біля самого аеродрому в Донецьку, і там її будинок був розвалений повністю, знищений. Вона в переддень просто виїхала звідти. Потім ще, і так вона потрапила якимось чином у Львів. Зараз вона поїхала назад, і там, якраз от в тих місцях біля самого того місця, де йдуть воєнні дії, вона що, почала годувати людей, привозити їм хліб. І там є церква. І справді, я їй завжди привіт передаю. Ну, приїжджали вони сюди. Добре, йдемо далі, тому що я, знаєте, в спогадах, тому що не бійся, тільки віруй. І це було справді. Друге було, мається на увазі, коли я бачив, як люди хочуть завжди пророків, як вони бігають за тими пророками, скажи, що буде. Ти, Боже, бачиш щось. До мене теж підходили, я кажу, нічого не бачу. Ти спитайся просто у Господа, можливо, Бог щось хоче тобі сказати. А що ти хочеш, щоб я побачив? Я бачу, що ти не вчишся. Оце точно я тобі скажу. Якщо ти приймаєшся за пророче слово, тоді значить що? Починай вчитися. А ти приходиш кожен раз, тут поїсиш, тобі все в кайф, тобі все задоволення, да, все, риба наганяв, будемо казати, всіх навтикав, сатану знов кинув на плечі іменем Ісуса Христа, сказав, ти не будеш тут, і хто лжевчення сюди хоче принести, я це закрию зразу тому рот. І це вже було не раз. Але я знаю, що коли приходили сюди і шукали своїх дітей, вони що, не знаходили хіба? Знаходили, але перед тим йшла що? Розмова. Вияснялося слово, вияснялася істина. І Бог відкрив, що мама сама винна, що дитина її, яка ходить в школу Марії, втікла з дому. Виявляєте собі, християнка втікає з дому. Скажіть мені, виявляєте це чи ні? І Господь відкривав. І мама старалася виправдатися. Але все одно, їй було донесене слово. Чи вона залишилася? Ні. А куди вона пішла? Пішла назад, до своєї блювотини. Ну, хай йде. Я взагалі-то перестав тримати людей. Я говорю правду. Якщо у вас щось є, якісь питання, підходьте, і будемо говорити, будемо виясняти, будемо читати. І ви мені покажете, де написано, щоб ми закон виконували. Я його зразу почну виконувати. Ну, якщо ні... І ти чуєш ці слова, і ти читав ті слова, які я зараз говорю, будь бережний. Будьте обережні, я просто кажу вам. Бо я знаю, що люди не відрікаються від імені Ісуса Христа, але відрікаються від благодаті, відрікаються від того, що звершено на Христі і що даровано нам. Ще трошки. Я читаю вам
те, що написано, а не говорю те, що просто мені на голову прийде. Вам потрібна правда, справді. Вам потрібна істина. І ця істина, вона весь час звучить тут на християнських зустрічах. Мені би дуже хотілося, щоб ви справді стали друзями. І не просто друзями, тому що ви підпишетеся на християнські зустрічі в Ютубі, чи в Телеграм-каналі, чи на Фейсбуці. А друзями, які пошлють слово істини іншим, самі розберуться, почнуть вчитися, тому що є школи в нас. Справді пізнають Христа, Христа розп'ятого, і понесуть істину іншим людям, тим же ж своїм, з родини своєї, з близьких чи дальніх друзів. Вони ж теж потребують, не тільки ви. А, я вже спасений, слава Богу, а всі решту собі як хочуть. Та так не буде. Тому що я знаю, що ти піднімешся. Я знаю, що ти любиш. Я знаю, що ти будеш виконувати волю Божу. Бо ти чуєш правду. А правда зробить тебе вільним. Істина робить нас вільними. Читаємо ще. Галатів, 5 розділ, 4 вірш. Ті з вас, хто намагається виправдатись перед Богом через закон, не мають нічого спільного з Христом. Господи Боже мій. Вистачило б того одного вірша. Але одним віршом Євангелія не написано. Тому сьогодні ми чуємо багато слів з Євангелії. І про ту боротьбу, яку Павло вже тоді, апостол Павло, який взагалі-то написав половину Євангелії Духом Святим, веде велику і страшну боротьбу проти кого? Проти законників. Проти тих, хто хоче що? Вписати, щоб... Вони кажуть, ну нічого не треба дуже, ну обріжтеся. Щоб ви були, знаєте, дітьми Божими, бо ж, адже ж євреї – це діти Божі. Та нема тепер ні єврея, ні язичника, тому євреї, заспокойтеся. Ми молимося за те, щоб євреї повірили. Бо так їх багато ще заблудших, які були вибраним народом, які взагалі-то пронесли старий заповіт, але які чомусь не прийняли того, кого чекали. Дивно. Тому ті з вас, хто намагається виправдатись перед Богом через закон, не мають нічого спільного з Ісусом Христом. Ви поставили себе поза милістю Божою. Ну що ж, вервочники, молитовники з записками, хто ви, хто говорите, виконуєте 10 заповідей Божих, ті, які поклоняються ідолам, носяться з ними, прибиваючи їх на стінах, в спальнях, в вітальнях, а потім часто проклинаєте дітей матом чи жінок своїх, живете не... О, Боже! Отак живете, як живете. Яке щастя у вас, скажіть? Де воно, то щастя? Ваше щастя вкрав сатана через перевернуту Євангелію. Він не забрав ім'я Ісуса Христа. Він не забрав саму Євангелію, але він перевернув слово. І все, що він додав, чи відняв, чи дав вам щось нове, оті, що піджаками махають, руками, знаєте, що люди падають. Я вам хочу сказати, усі всі, хто впали, вони повинні стати якими? Чистими. Тобто що? Без бісів. Значить, без хвороб. Якщо в них є духовна хвороба, рак, вона повинна що? Піти з такої людини. Ну, якщо це не відбувається, то задумайтеся, а може треба зупинити це робити? Щоб не насміхалися над церквою Христовою. Хоча над церквою Христовою ніхто не насміється. Нема такої сили, щоб могла насміятися. Сатана сам сміється над вами, через вас же ж. Уявляєте собі? Знайте, це правда. Тому що Христос для таких став без користі. Він безкорисний став для вас. Він вам не просто не потрібний. Ісус вже не впливає на ваше життя. А якщо впливає, то як? Скажіть. Невже ви молитесь, щось отримуєте? Я знаю одне, що якщо молишся, відповідь приходить. Дух Святий говорить, ти неправильно молишся, тому що це звершене. Можливо, відкрий Євангелію і пошукай Слово. Ти не перебуваєш в Слові, тому тебе не цікавить Ісус Христос, тебе не цікавить Його життя, тебе цікавить тільки твоє життя, бо ти сказав Ісус Христос Господь. Ну цього мало для того, щоб жити щасливим і в благодаті. Господь, ви не чуєте Його. Ви не чуєте Його. Це точно ви не чуєте Його. В церквах ви не чуєте Його. Та Його там і немає. Як ви почуєте?
Якщо там звершуються ці літургії, ці, це неправильне, будемо казати, неправильні ці Євхаристії, ці всі ваші сповіді двох гріхів, і далі ви не помилувані, не прощені, та взагалі, та таке враження, що там якесь кодло зібралося, ті, хто проти Христа, ви все робите, взяти Євангелію, почати читати, все проти. Молитви за мертвих 40 днів, 9 днів, 40 днів, потім, що там, рік, потім треба за 3 роки заплатити ікс тисяч, щоб молилися кожен день, там десь згадували за якогось мертвого, що воно йому допоможе? Ви скажіть, ви ж знаєте, що на Христі відбувалося? Ви знаєте про того одного, який висів там поруч? І знаєте про другого? Дух істини. Це Дух Святий. Він візьме від Отця і Сина і дасть нам. Тому і бере нам. То шукайте справді. Почніть шукати Бога. Почніть шукати істину. Вона вас зробить вільними. Якщо ви істинно народжені згори, ви ніколи не будете робити те, що роблять сьогодні у тих всіх церквах. І не будете шукати оправдань, щоб жити в гріху. Тому що є теж такі. Народились згори, а сюди хочуть затягнути те, чим жили вони раніше. Пізнаючи істину, ви пізнаєте, як перемагати гріх. Пізнаючи істину, ви будете знати, яка сила є в вас. І як Бог може діяти через цю силу. Яка влада дана нам в імені Ісуса Христа. А ми нею не користуємося. Користуються, вон, подивіться, ті, хто носяться з мертвечиною. Користуються. Між ними є екзорцисти, між ними є ті, хто зціляють. Є. Я вам хочу сказати, якби в них був дух істини, вони б ніколи там не стояли. Поміж мертвечиною, тими костями мертвими, поміж ідолами, яким люди стоять і поклоняються. І вони бачать це. Як бабушки просто стоять і вдивляються очі. Просто вдивляються очі і кажуть: Антонію, поможи мені там. Чи мається на увазі, кому там ще моляться. Та навіть якщо моляться або моляться до Марії, захисти, спаси Марії. Не захищає вона, не спасає. Це прерогатива Ісуса Христа. Ви краще би почули, що вона говорить. А вона говорить: ідіть і робіть, що Він скаже. Ви не хочете. Ви навіть Марію приговорюєте до насмішок. Стидно казати, що віруєте. Ті, хто перекручують, ви зрозумієте, ті, хто відкидають Євангелію, вони не прокляті. Ті, хто перекручують Євангелію, на тих анафема. Ця істина відкрилася, я її тримав на самий кінець вам, щоб ви запам'ятали, не ті, хто відкидають прокляті Євангелію благодаті Господа нашого Ісуса Христа, добру новину, новий заповіт. А ті, хто перевернули Євангелію, вони потрапляють під анафему, під прокляття. Тобто анафема, яка що? Веде лишень в пекло. Оце прокляття, яке веде в пекло людей. І все вже ж звершено 2000 років назад, і все сказано теж тоді. І благодать має силу діяти по вірі, і тоді ти будеш щасливим. Коли скажеш: я щасливий, Боже, що ти покликав мене. Я щасливий, що ти вчиш мене. Я щасливий, Господи, що я пізнаю тебе все більше і більше. І ти будеш молитися до Нього, як справді, до Отця Небесного, в ім'я Ісуса, дякуючи Йому за те, що Він звершив. І просячи те, що взагалі-то Євангеліє говорить, просячи працівників більше, щоб прийшли вони, можливо, і до твоєї мами, чи до твого чоловіка, чи, можливо, жінки. Я не знаю, хто в тебе, за кого ти молишся, за кого просиш вже стільки років і не отримуєш. Бо віра від слухання, а слухання від слова Господа нашого Ісуса Христа. І народження згори ніхто ніколи не відміняв. А народившись згори, Господь Бог каже: прийміть Духа Святого. І хрестились ті Духом Святим і силою Його, і стали вони, і ніщо вже не зламало їх. Ні смерть, чуєте, ні утиски, нічого
Не дали вони заднє ніколи, а йшли, проповідуючи благодать Господа нашого Ісуса Христа, звершену на Христі. Хто прагне Господа, той прагне істини. А хто прагне істини, той буде виконувати волю Божу. І так буде завжди. Благословені брати і сестри в Ісусі Христі. Молюсь, щоб ви були щасливими, щоб наповнилися Словом Божим. І щоб до розливу наповнювались Духом Святим, щоб ріки живої води текли з вас. І не боялися ви, молюсь, щоб ви були сміливі в проповіді Євангелії. І розбивали ці примітивні, здавалося, і настільки прийняті людьми оці перевернуті Євангелії, які сьогодні закорінилися як в православних, так і в католиків, та й в протестантів. А ці всі нові, перестаньте насміхатися над Господом. Він усміяний бути не може. Бо не сила Божа це робить. І не слово знання у вас. Та й пророкуєте ви смішно. Та й смикаєте з чогось. Незрозуміло. Та й не хочете почути ви істину, Євангелію, бо вам вигідно. Тому я застерігаю сьогодні, але в той же час і кажу, я підтримую повністю Павла, анафема, на тих, хто змінив Євангелію. Амінь. Слава Господу нашому. Ну що ж, я хочу, щоб ми зараз встали і справді я вірю, що кожен із нас потребує завжди молитви. Старе минуло, тепер все нове. Я хочу, щоб наші серця зараз відкрилися. Відкрилися для істини. Повністю були відкриті тільки для Ісуса Христа і для Його Слова. Тому, Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам щастя бути з Тобою. Я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти покликав, за те, що Ти вибрав кожного з нас. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую, що Ти хрестив нас Духом Святим і вогнем, і той вогонь Ти розпалюєш далі, нести слово Євангелія, слово благодаті, слово правди, Твоє, Господь. І не хочу нічого іншого, Господь. І не хочу, щоб ці люди прийняли нічого іншого, крім того, що Ти сказав. Що Ти звершив на Христі. Ти всемогутній Бог, і щастя в мене від того, що Ти вмер на Христі замість кожного з нас, Бог мій. І простив нас, Господь. Це щастя велике, Господи, не заслуговувати в Тебе нічого, а отримати, просто отримати, тому що я почув про жертву Твою. Тому що ми почули про жертву Твою. І прийняли її вірою, тому що Ти віру цю нам дав. І спасені ми благодаттю через віру, і це дар Божий. І не будемо ми нічого заслуговувати, Господь. Але будемо виконувати те, що Ти сказав, те, що Ти дав, Господь. І я молюсь, нехай це буде відкрите серце для того, щоб здійснювати волю Божу в кожного з вас. Алілуя. Вся слава Тобі, Господь. Вся слава Тобі, поклоніння Тобі. Дякую Богові. Дякую, що Ти вивів нас з цього гріховного світу, з цієї напівправди, з цієї перевернутої Євангелії. Ти, Господь, все поставив, Господи, так, як має бути. Ти дав нам свій розум, щоб ми почали розуміти, а що Ти хочеш, що було звершено там, на Голгофському хресті. Я дякую Тобі, Господь, за це. Я дякую Тобі, Господь, за кожного брата і сестру. Я дякую за кожного, хто прийняв Ісуса Христа. Я благословляю ваші серця і ваші уста, тому що чим наповнене серце, будуть говорити уста. Нехай ваше серце сьогодні буде наповнене бажанням стати ловцями людей для Царства Божого, проповідувати Євангелію, розбивати діла диявола, вщент розбивати, відкриваючи сміливо, чуєте, сміливо відкриваючи людям правду, бо ви знаєте вже її. Можливо, ти сьогодні стоїш там чи тут, тебе розхитали, бо тебе гнали, дома гнали, батьки гнали. А можливо, твій рідний чоловік чи жінка гнали тебе за те, що ти прийшов сюди на християнські зустрічі. Вони бояться. Бояться хто? Ті, хто не знають істини.
Їм завжди здається, що в них щось заберуть, тому що вони надивилися на це все, що робиться сьогодні в цих нових течіях. А ви прийдіть і послухайте. Я молю, щоб дорога була вам відкрита. Я розрушаю всякі діла диявола, якщо ти чуєш мене, які сьогодні заставляють тебе не прийти сюди. Я розрушаю ці перепони іменем Ісуса Христа, тому що маю владу і силу, і ці люди мають силу і владу. І я вірю, що ми зараз в єдинодушній молитві. Тому що знаю, що є ті, які покаялися, прийшли, а потім відійшли. І зараз незручно прийти, тому що впали в гріх. Господь сказав, праведника підніму. І якщо ти вірний йому, то ти більше не впадеш, тому що прийдеш і будеш знати, є церква твоя, є церква, яка належить Ісусу Христу, вона твоя, це невіста Божа, і ти тут. Господь. Алілуя. Ісус, Господь, я прошу, Дух Святий, поведи далі. Прошу, Господь, бо відчуваю не все сказане. Я хочу чути, що ти говориш. Я хочу чути, Господь. Ти знаєш, кого? Ти знаєш, хто переслідує тебе? Ти знаєш, я не знаю, комусь говориться це. Ти знаєш, хто тебе переслідує. Ти бачиш ці лукаві серця. Ти вже не можеш справитися. Тобі хочеться підняти руки і сказати, робіть, що хочете, я нікуди не піду більше. А вони лише хочуть. Лише недавно ти народився. Зовсім недавно. Ти прийняв Ісуса Христа, чи прийняла? Народилася. Ти була умита Словом Господнім. Так як та дитина народжується, знаєте? Вона народжується, виходячи з материнського лона. Так і ви вийшли з світу брудні, в крові обмазані, в крові гріха. Христос умив вас і дав вам життя нове. Тебе почали переслідувати, хочуть вернути назад, ну це неможливо, це мертве місце, і ти знаєш про це. Господь, я знаю, що ти не вернешся назад, але ти можеш так і залишитися в цьому христовому дитинстві, в такому немовлячому, тому як немовля, далі думаючи, де би, щоб поїсти якогось молока. А Бог хоче тебе зростити до юнака, до отця, тому що ти даєш надії. Це обіцяв Господь зробити з тебе ловців людей. Це не я говорю, це не моє пророче слово, це слово Господа мого Ісуса Христа. Ну якщо ти хочеш почути його, ти чуєш, тебе вибрано, тебе поставлено. Ти царське священство. І хай підніметься твій дух, і воспряне твій дух. І піднімеш ти руки, і скажеш, Господь, я належу тобі. Просто підніміть руки. Ви подивіться, скільки їх було. Хто піднімали до небес руки і казали, Бог, я не можу нічого без тебе. А хіба це не правда, що без мене нічого не можете робити? Можливо, тобі треба сьогодні оновити свій зв'язок з Богом. Оновити просто-напросто. Можливо, ти заблукав, згрішив. Я не знаю, що в тебе в житті. Можливо, ти далі хочеш ходити туди, де ти ходиш, до цієї блювотини. При тому, що ти вже все знаєш. І сьогоднішня проповідь була ради тебе принесена. Мало хто говорить про анафему. Це складно. Дуже. І в той же час. Я щасливий, що і тут пройшов. Щасливий. Щасливий, хоч інколи плакати хочеться, що ти пішов чи пішла. З такими надіями ми дивилися на багатьох з вас. Де ви? Чому? Чому відступили? Ваші проблеми, все, що було у вас, ваші немочі, хвороби,
ваші гріхи, залежності, вони пішли від вас. І ви відчули те, що ви вільні. Бо прийняли Ісуса Христа Господом своїм, прикликавши Його ім'я і покаявшись. І що? Ця вся братія, яка пішла, ходила, тепер повертається назад. І вони, беручи з собою в допомогу тих, які були раніше з тобою, і починають казати тобі, ти сектантка, це страшна секта, ти подивися, а їх там зовсім небагато, а їх там мало. Люди бояться туди йти. Я знаю, що сатана завжди боїться правди. Це говорить Господь, це не мої слова. Бо хто пізнав істину, той став вільним. Хто забороняє тобі прийти і послухати? Хто забороняє тобі, як не ти сам? Багато не розуміють, що ми нове творіння. Я молюсь, Господи. Молюсь, щоб ми змінилися справді, уподобавшись тобі, бачили тебе в собі. Так хочеться цього. Ще більше і більше, бо інколи не витримують нерви, не витримують. Господь, не витримую інколи. Я знаю, ти знаєш. Не тому, щоб опустилися руки. Ні, Господь. Я молюся за кожного, бо знаю, кожен проходить такий момент в житті, що треба від цього відвернутися, щоб іти за тобою, Ісус. Щоб нікого не слухати, а тільки тебе, Ісус. А сатана, він отримує задоволення, коли ти даєш заднє, ти відходиш. Сходиш навіть з дороги. Сатана радіє, думає, перемогу отримав. Ні, тебе вже ніхто не вирве з Божої руки. Ти народжений згори. Ніхто тебе не викресле. Чуєте? Ніхто не має сили ні влади викреслити тебе. Але ж твоє життя, яким воно буде? Де це щастя, яке ти, тільки що торкнувшись, загубиш? Господи, що вони хочуть від тебе, ті, хто переслідують тебе? Я знаю, що ти знаєш. Вони кричать, прийшла лиха година в нашу сім'ю. Фанати, сектанти. Радість тебе буде повна. Я молюсь за таких. Молюсь. Ви просто помовчіть якийсь час. Не говоріть нічого їм. Але не приймайте образ. Ви не того духа. Вони просто ще не знають нічого. Це не ті, хто перевернули Євангелію. Це ті, хто не знають нічого. Бо ті, хто перевернули Євангелію, вони прокляті. А ці від незнання гинуть. Хоча, дивлячись на нас, часто заздрять. І все ж таки між собою кажуть, а вона змінилася, а він став іншим. Щось сталося в їхньому житті. Оце і є Христос в тобі. Не губи його, не закривай його в своєму серці. Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь, щоб ви встояли. Яке б випробування не прийшло в наше життя, знайте, Бог його нам дасть, як вирішити. І немає сили, яка могла б відлучити нас від любові Христової. Я дякую тобі, Ісус, за це. Спасенні. Благословенні. Обдаровані Божі діти. Благословляю вас. Ідіть далі, перемагаючи діла дьявола. І несіть Євангелію, яку проповідували апостоли, яку приніс на цю землю Ісус Христос, явивши Царство Боже. Благословляю вас в ім'я Ісуса. І дякую тобі, Отець Небесний, за Сина Твого Ісуса Христа. І дякую, Духу Святий, що ти ведеш,
що ти відкриваєш нам. Справді істинні слова щастя. Будьте щасливі. На славу Божу. Амінь. Слава Господу. Прошу сідати. Благословенний час навчання. Ви знаєте, сьогодні нагадався цей вірш «Щасливий той раб, якого пан застане за роботою». Ви знаєте, якби зараз прийшов Ісус Христос і застав нас за навчанням, ми би всі були щасливі. Але і за навчанням. Але, знаєте, така картинка мені зразу. Намалюю я вам. Учень вдома, синочок в кімнаті, вчиться, робить домашнє завдання. Але гаджет перед ним. І так, коли мама відкриває двері, гаджет ховає, він навчається. А коли мама йде, знову, щоб нас так не було. Ми навчаємося. І для навчання ми маємо Духа Святого просити, бо він наш учитель. Учитель. Ми маємо відкрити свої серця. Ми маємо прагнути цього. Ми маємо бажати усім серцем. Я хочу навчитися твоєї істини, Господь. Відкрий моє серце, щоб воно було готове, щоб мої вуха добре чули ту істину. Бо я хочу не тільки почути, я хочу це взяти, з'їсти і понести, і віддати іншим. Алілуя. І я дякую Господу, що дійсно Дух Святий нас так чітко веде по слову, що ми сьогодні досліджуємо діяння апостолів. І що я кожен раз бачу? Що тільки ми дослідили цей розділ, як це збувається. Як тільки ми дослідили, хто такі сини Скеви, як це збувається. Така Скева прийшла просто в наш ресторан. Ми пізніше ще вам докладніше все розкажемо і покажемо. Але це, розумієте, збувається. Нагадаю, що було минулого разу. Це було 19 розділ. І ми приймали це откровення. Зачитаю, дехто із ворожбитів зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів. Так? Вони побачили, як апостол Павло і його учні це роблять, і ворожбити теж почали собі таке робити. Ім'я Ісуса для них було хо. І далі пише, це ж так само, це ж робили якісь 7 синів первосвященника Скеви. І ми досліджували, як вони бачили, що ім'я Ісуса діє. І вони це взяли, але вони не були народжені згори, бо їх навіть біс не знав. І це слово чітко говорить. Я знаю Ісуса, каже біс, знаю Павла, а ви хто такі? А ви хто такі? Це нам доказує ще раз, що скеви, вони не народжені згори, і в них немає Духа Христа. І гляньте, якщо ми накладемо в подальшому ще слово, яке є записане далі в Новому Завіті, ми читаємо оцей випадок, коли прийшли і Ісус їм говорить, а вони йому, Господи, Господи, та ж ми ім'ям твоїм, що виганяли бісів, так, як хворіб, так таких бісів. А Господь що скаже? Відійдіть від мене ті, що чинили беззаконня. Ви знаєте, настільки це слово, хіба ми не можемо бачити беззаконня? Хіба наші фізичні очі не бачать сьогодні, як чинять беззаконня ті, що вживають і використовують ім'я Ісуса Христа?
Та ж бачимо. І явно бачимо. Тепер ми ще й маємо откровення, що це є сини Скеви. Проростаємо в тому. Ще щораз, минулого разу ще мені ще чітко я дивилася на народ, на оце, як апостол називає, пишуть, зборище людей. Як чітко дияволу легко управляти зборищем. Чому? Вони на люди навіть не знали, чого вони там зібралися, що там таке відбувається. Так само і сьогодні. Люди не читають ні Євангелії, ні Святого Письма, нічого. Вони нічого не знають. Тому дияволу дуже легко сказати, це секта, і вони самі не знають, що вони говорять, вони будуть повторювати це. Це сектанти, це секта, не йдіть туди. Алілуя. Гаразд, буду тихше. Сьогодні ми йдемо далі. Розділ 20 «Діяння апостолів». Що відбувається далі? Давайте досліджувати це слово. За колот стих апостол Павло вибрався йти в Македонію. І от він прибув до Геллади. Сьогодні акцентуємо на слові «довге». Довге навчання було в апостола Павла, довге слово було в апостола Павла. Чи це погано? Давайте прочитаємо. Прийшов він до Геллади, підбадьоривши їх, довгим словом прибув до Геллади. В апостола Павла було довге слово. Це добре? Звичайно, що добре. Звичайно, що добре. Апостол мав що говорити людям. Він бачив їхні спраглі серця. Він бачив ті серця, які хотіли навчатися, хотіли цієї істини. Тому його слово є довгим. Там, де він бачив, що не хочуть його слухати, а лихословили, що апостол робив, виходив. Виходив від них. Він їм посіяв істину. А далі він дивився, вони приймають чи не приймають. Не приймають, лихословлять, він ішов від них. І приходив до тих, які дійсно хотіли слухати його слово, і його слово було довгим, і вони раділи цьому, вони підбадьорювалися. Читаємо далі. Ми дивимося далі, як апостола Павла супроводжують. Дивимося вже, 8 чоловік, я порахувала, імена їхні написані. Вони супроводжують апостола Павла у його роботі. І що цікаво, все, що ми читаємо, і дивіться, до 20-го розділу, ми зараз в 20-му розділі «Діянь», і я дивлюся, іде рух, вони пересуваються, вони говорять істину, так ідуть гоніння і все. А я собі думаю, Господи, а звідки взялися монастирі, келії? Монахи. А звідки вони взялися? Я ще не знайшла, щоб апостол сказав, не йдіть отут, будьте, закрийтеся, і оце ваше місце. Хто це придумав далі? Розуміємо, хто придумав. Хто це придумав? Тому що все, що робить апостол, це є рух, це йти говорити, пересуватися, не зважати на гоніння, говорити істину. Що роблять монастирі? Закривають монахів у келіях. І не, ні, все, в них обмежена територія. Далі апостол вирушає в Трояду. Дуже цікаве, Троаду. Дуже цікаве місце. В Троаді вже є церква. Як цікаво далі. Я вам просто зачитую певні такі витримки з віршів. Учні зібралися на ламання хліба. Ну, знову ж таки, як ми читаємо, що значить досліджувати писання?
Учні зібралися на ламання хліба. Звідки взялося причастіє? Звідки взялася Євхаристія? Звідки взялися ті незрозумілі слова, коли Євангеліє чітко, діяння чітко пишуть ламання хліба, спомин смерті Ісуса Христа. І ось на такому зібранні зібрався народ Божий. Що цікаво, що вони зібралися в будинку. Вони зібралися, знаємо, що ця кімната велика була на третьому поверсі у будівлі. І написано, і затягнув своє слово апостол Павло до півночі. І далі ще написано, задовго Павло промовляв. Навіщо нам такі деталі? Навіщо? Тому що ми знаємо, що там сталося. Тому що ми знаємо, що там сидів юнак на підвіконні. Вікна були відкриті, повітря було багато. І впав, заснув і впав. І от що там далі відбувалося. Підняли його мертвого. Це був сонний юнак Євтих наймення. І ось він впав, і ось він лежить мертвий. Що далі? Ви знаєте, якщо би так я собі могла думати, ох, апостол Павло, ну за чим ти затягнув слово? Ну що ти не бачиш? Що це вже ніч, що люди хочуть спати, і слово твоє задовге. Можна так думати. А можна думати і по-інакшому. Юнак. Юнак заснув. Юнак заснув. Ви знаєте, далі роздуми йдуть інакшому напрямку. Я знаю, що є духовні, так, немовлята, є юнаки і є отці. Яка різниця між юнаками і отцями? Так, юнаки, написано в Слові Божому, вони вже можуть протистояти дияволу. Вони вже так прийняли, знають, як протистояти дияволу. Але юнаки ще не прийняли оцієї відповідальності перед Отцем Небесним виконувати Його волю. Ось різниця. Тому що там були і ті, які вже чітко розуміли своє покликання виконувати волю Божу. Вони не заснули. Вони були спраглі слова. Їм потрібно було пити, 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 бо спрагле серце хоче цієї науки приймати, тому що в них вже є посвячення Богу. Вони вже посвятили своє життя Богу. В них вже є оця відповідальність перед Богом, що я хочу виконати волю твою. А юнаки ще можуть заснути. Вони ще можуть заснути. Ну, в принципі, так і сталося. Так і сталося. І заснув цей юнак, і знайшли його, впав, і знайшли його мертвим. Ви знаєте, в тому також є застереження і для нас. Якщо розглядати духовну сторону, так, багато хтось може духовно заснути. І впасти, і випасти з цієї дороги Господньої, якою нам треба йти, якою не можна зупинятись, в якій не можна ставати на обочину. Ну, коли ти заснув, ти можеш опинитися на тій обочині і можеш опинитися і мертвим. Все це можливе, коли ти спиш. Тому слово нас застерігає – не спіть, не дрімайте, бо диявол, як цей рикаючий лев, ходить і шукає, кого пожерти. Берімо і ці духовні істини і озброїмося ними. Що відбулося далі? Написано, зійшов же Павло, та до нього, до того юнака, припав і, обнявши його, проказав, заспокойтесь, бо душа його в ньому. Цікаво. Ми знаємо, що таким чином апостол воскресив юнака. Перед тим ми читали, як апостол Петро воскресив Тавіту. Він сказав, Тавіто, вставай.
А знаєте, чому така різниця? Чому Петро воскрешає ось таким чином, наказуючи, Тавіто, вставай, ми знаємо, Тавіта встала. А апостол Павло ліг на юнака і просто сказав, заспокойтесь, душа його в ньому. Подивіться, Петро ходив з Ісусом, і він бачив, як Ісус воскрешав ту дівчинку. Так? Він, Петро був поряд, він все бачив. Апостол Павло не ходив з Ісусом, але він добре-добре знав закон і пророків. І ось в пророках написано, як пророк Ілія, оце місце, коли пророк Ілля був з однією вдовицею, в якої був син, і ця вдовиця годувала його тим залишком борошна і олії, і ніколи це не скінчувалось. Так от в тої вдовиці помер син. І Ілля, як воскресив його, написано, він ліг на нього і сказав, душа в ньому. І те саме зробив апостол Павло. Слово живе? Живе. А працює що? Віра. Віра працює. Віра. Віра – це головне. Віра. Алілуя. Дякуємо за це слово. І що далі? Він сказав, апостол Павло, гляньте, отаке оце речення просте. Заспокойтесь, бо душа його в ньому. Яке ключове слово? Заспокойтесь. Оце ключове слово. Заспокойтесь. Ось тут уся істина, ось тут навчання апостола Павла. Згадайте, як далі вже в посланнях ми вже з вами ці навчання приймали, так? Які наші думки мають бути? Як нам не виходити з царства Божого, як ми в будь-яких ситуаціях, як ми маємо тримати мир. І дякуючи школам, які ми проходимо, дякуючи школі хрещення Духом Святим з даром говоріння на мовах, ми в будь-яких ситуаціях ми вчилися, як оцим даром говоріння на мовах, ми починаємо молитися і ми входимо в мир. Ми заспокоюємось, ми залишаємося в Царстві Божому, бо лишень в Царстві Божому, яке всередині в нас, є уся сила, яка воскресила Ісуса з мертвих. Ось в чому наше завдання. І тому апостол говорить чітко. Він побачив, як збентежився люди, які були там. Мертвий юнак. Заспокойтесь. Прийміть це. Прийміть мир. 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 Хай в цьому слові буде усе це навчання, яке ми проходили в школах істинах, в школі в інших школах. Все це є в нас, на нашому додатку. Робіть цей додаток собі на телефонах. Дуже зручно, бо там є християнські школи. Вони зібрані так підряд, що ви можете просто день в день брати ці навчання і зростати в цьому. Благословляю кожного з вас. Отож, заспокойтесь. І далі були дії. Які дії? А вернувшись далі, в там, де вони були, в цій горниці, він хліб переломив. Галілуя! Вони щойно бачили всі, як діє, завдяки чому воскрес цей хлопець. Та завдяки тому, що відбулося на Христі, завдяки тому, що вони згадують смерть Ісуса Христа, яка принесла оцю благодать, яка вклала в нас цю силу, яка була продемонстрована на їхніх очах. Він ліг фактично, а сила, яка в ньому, повернула цього юнака до життя, тому що ми є носії сили, яка воскресила Ісуса з мертвих. Ось і все, ось в тому була віра апостола Павла, що він має цю силу, він ліг, він накрив того мертве тіло.
Ким? Ісусом. А Ісус є хто? Життя. Він накрив його. І той воскрес. Алілуя. І далі, все. Вони згадують тепер оцим споменом про смерть Ісуса. Він хліб переломив і спожив. І бесіду довго, точив аж до світанку. А потім відбув. Апостол Павло посвятив своє життя. Він дивився на Ісуса і, читаючи Євангелію, ми не раз бачили, що так, учні відпочивали, спали, а Ісус ішов на гору і молився за нас і за них. Він так часто не спав. Апостол Павло таке саме має серце. І є чому вчитись, А хлопця живим привели і зраділи немало. Вірю, що зраділи немало. І прославили Господа нашого Ісуса Христа, бо бачили, як благодать працює. А наш апостол Павло мав вирушати далі. І тут є така невеличка деталь. Він тим, що з ним їхали, супроводжували, він сказав їм: «Ви сідайте на цей корабель, пливіть, а мені потрібно лишитися наодинці. Я піду сам пішки». Теологи порахували це місце, це 32 кілометри. Апостол Павло йде пішки. Йому потрібно спілкування з Отцем. Як говорять, так, оце особисте спілкування, Ви знаєте, нічого Слово Боже не пише, про що і що відбувалося за, за цей час, коли він йде пішки. Але в подальшому події чітко вкажуть, що апостолу потрібно було проговорити з нашим Отцем Небесним. І ми в подальшому будемо знати це. А Павло квапився, щоб бути в Єрусалимі на День П'ятидесятниці. Апостол хотів поговорити і сказати Отцеві Небесному своє бажання. Він єврей, він любить свій народ. І його серце просто виривається до них, щоб іти в Єрусалим, попри все. Він хоче йти в Єрусалим, тому що він хоче посіяти їм Слово. Оце любов до народу. Це не патріотизм, це світське. Патріотизм – це придумав диявол. А справжня любов до народу виливається ось у цьому бажанні іти попри всі гоніння, попри все, що потім він буде знати, я ще скажу, він іде до свого народу. Проте, вже знаючи бажання серця апостола Павла, Отець Небесний має для нього ще завдання. І апостол чітко все виконує. А яке було це завдання? Завдання було зібрати пресвітерів церкви. Бачите, теж така деталька. Церкви пише з великої букви. Не церков, а церкви. Церква єдина. На той час не було тих конфесій, що ми зараз бачимо, і поділилися, церква така, така. Ні, гляньте маленька деталь. Звертайте увагу на це. Зібрати пресвітерів церкви. І були багато, що приїхали з різних братерських спільнот, приїхали до Ефесу пресвітери. Навіщо вони приїхали? Апостол Павло буде звітуватися перед ними. Гарне слово «звітуватися». Я думаю, багато з вас чули звіти пресвітерів, але давайте тепер подивимося на звіт апостола Павла перед церквою і перед пресвітерами. Насамперед, він це робить перед ними не для своєї слави, щоб сказати «ось я».
Ні. Він це робить для того, щоб вони, пресвітери, наслідували те, що зробив апостол Павло. І так можна сказати такими словами апостол Павло: «Я це робив, і ви це робіть». Що ж, який це звіт? Все це основано на тому, що написано. Я роблю такі вибірки. Перше. Весь час перебував з вами, каже апостол Павло. Весь час. Розумієте? Коли ми посвячуємо себе ділу Божому, ми віддаємо весь час. Весь час. Це не означає, що я не буду робити щось там того чи того, що потребує мені, наприклад, якісь там домашні чи інші роботи. Ні. Просто весь час тебе в думках є зв'язок з Господом, що я повинен передати, що я маю віддати. Ти весь час на зв'язку. Прийом-віддача. Весь час. Далі. Не жаліти часу на служіння. Наступне. Служив з покорою, каже апостол Павло. З покорою служив. Не вивищуватись. Хто буде першим, хай стане останнім. Не вивищуватись, що він апостол, що ти несеш служіння апостола. Не вивищуватись. Оце і є покора. В Бога ми всі рівні. Ми в одному рядочку стоїмо. Ми не зробили ті піраміди, які зараз існують в церквах. Піраміди. Є верхушка. А ви он там десь нижче. Ні. Ми залежні один від одного. Ми служимо один одному дарами. Ми переплетені. Немає вищих і нижчих. Є діти Божі, які є однакові перед Отцем Небесним. І тому він нагадує це. Я служив з покорою. Далі. З напастями від юдейської змови. Так, були гоніння. І вони весь час супроводжували апостола Павла. І це є норма. Так має бути. Будуть гоніння, і ми знаємо, що Христос нас теж в тому говорив і говорив нам про це, що будуть гоніння. І апостол Павло: «І я теж служив під час тих напастей. Я не втікав, я не вигадував собі щось десь сховатися». Його служіння відбувалося під час напастей від юдейської змови. Не зупинило його служіння це. Далі. «Як нічого корисного я не минув, каже апостол Павло, щоб його вам звістити і навчити вас прилюдно і в домах». Я нічого корисного не минув. Тобто я все вам сказав, все, що мені заклав Отець, все, що я пізнав, оцю Євангелію в повноті, я вам все віддав. І так само оту повноту ми повинні нести. Ми не повинні взяти щось трішки з благодаті Божої, як ми зараз бачимо, ідуть служіння зцілення. Ось тільки кусочок благодаті взяли. Апостол сказав: «Ні, я не закрив нічого, що є корисне для вас. Я все вам сказав». Алілуя. Далі. «Бо я не вхилявсь об'являти вам усю волю Божу». Ви знаєте, як важко проростати в тому, щоби сказати те, не тільки, що хочуть вуха чути прихожан чи християн, неважливо, не лестити їм вуха добрим, гарним словом, а усю «я не вхилявсь», бо як Дух Святий йому казав, скажи це до кори. Візьми це ту темряву, засвіти на світло. Апостол чітко, сміливо це робив.
І ми потім знаємо, що не раз він казав: «Моліться за мене, щоб я ще сміливіше це робив». Тому апостол не вхилявся. Що зараз відбувається в церквах? Вхиляються. Навіть ті пастори, які знають істину, бачать правду, що відбувається в їхніх же членах церкви, як називаються, бачать, но мовчать. Мовчать. Мовчать докорити. Мовчать взяти ту темряву, яка там засіла в тому чи в тому, і на світло зробити так, як вчить Слово Боже. Не хочуть, вхиляються. Апостол на це наголошував. Далі він застерігав і казав: пильнуйте себе. І на першому місці стоїть себе, а далі та всієї отари. Пильнуйте себе. В чому ми пильнуємо себе? Щоб не відхилитися від Слова Божого. І далі чітко він говорить, чому пильнувати себе? Чому ми маємо пильнувати себе і всієї отари? Бо війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Живе слово апостола Павла? Живе. Живе. Це сталося. Увійшли вовки люті. Отари не щадять. Ми це бачимо зараз. Ми є свідки цього часу. Ми свідки того, що те, що відбувається у тих храмах, хто там засів, називаються вовки люті. Вони не щадять цієї отари. Ми бачимо, що те, що відбувається, не згідно Слова Божого. Те, що вони роблять, ми читаємо, та не робилося такого в ранніх церквах. Та звідки вони таке взяли? І далі, що саме мені болюче? Перед ним сидять пресвітери, ті, які вже мають відповідальність перед Богом і перед тими людьми, які прийшли до них. І це саме болюче. Але апостол це говорить, дивлячись їм отак от в очі. І він це говорить. Із вас самих навіть мужі повстануть. З кого із вас? З пресвітерів. Із вас самих. Навіть мужі повстануть, що будуть казати перекручене. Ото, що ви сьогодні чули. Ось вам ще доказ того. Що будуть казати перекручене. І знаєте, чому вони будуть казати це перекручене? Аби тільки учнів тягнути за собою. Яка це істина? Як це зараз чітко видно? Оці пресвітери говорять перекручене, тому що вони бояться, що члени церкви їхньої підуть, і не буде ні десятини, ні приносів, і вони не будуть ще чим хизуватися, тому що вони хизуються. Ой, а в мене ось така церква, 800 членів, 2000 членів, 10 тисяч членів. Вони хизуються цим, а їм все рівно, що слово вони несуть перекручене, і що вони терзають це як вовки люті. Із вас самих навіть мужі повстануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Це сьогодні відбувається на наших очах. Ми це бачимо. Ми це бачимо. І далі він їм говорить: ні срібла, ані золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Він говорить їм чітко, що ви не маєте бути залежні від приносів, від десятин. Ви не маєте бути залежні, бо він не залежав. В нього не було цієї залежності.
Бо в нього були руки, і він не боявся робити, щоб не тільки себе отримувати, але ще й отих, що був зі мною. Ось вам апостол Павло, ось його служіння. Алілуя! Апостол Павло знає, що він іде в Єрусалим, і написано, Дух Святий попередив апостола про кайдани та муки, що чекають мене. Так пише апостол. Оце і є то, що він отримав, ось цю відповідь, коли він ішов пішки. Він отримав цю відповідь. Дух Святий йому сказав, що кайдани та муки чекають мене. Але це не зупиняє апостола Павла. Це не зупиняє. Він хоче йти в Єрусалим. І ви знаєте, Отець Небесний рахується з бажанням нашого серця. Він рахується з бажанням нашого серця. Ми маємо цей вибір, ми є вільні. Зрозумійте, коли є бажання дитини Божої іти, Отець Небесний попередить, скаже, але дозволяє, іди. Іди. І для апостола Павла откровення, що смерть – це надбання, воно вже в його серці. І оці слова, що далі я буду читати вам, це не слова депресії, як дехто може трактувати і говорити. Ні, це слова великої-великої любові до Отця Небесної, Небесного. Це слова серця і прагнення оцієї зустрічі, зустрітись своїм батьком. Апостол пише, але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, абино, отут далі, абино скінчити дорогу свою та служіння. Оце для нього є цінне. Виконати все повністю, що заповів йому виконати Отець Небесний. Ось що для нього є цінне. А саме його життя йому не є цінне. Служіння йому є цінне. Яке я одержав, служіння, яке я одержав від Господа Ісуса. Яке це служіння? Щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Засвідчити Євангелію благодаті Божої. Бажання мого серця теж це взяти. Я хочу теж засвідчити своєму народу, людям, оцю Євангелію благодаті Божої. Я хочу, щоб це стало і служінням кожного з нас, кожного учня Христа. Бо це заповів нам Отець Небесний. Ідіть, навчіть, розкажіть народам Євангелію благодаті Божої. І апостол Павло, він чітко показав, як це робити. Він свій звіт сказав. І я хочу нагадати, що кожен з нас прийде час, преклонить коліно перед нашим Господом Ісусом Христом і буде давати звіт. Який? Подумай сьогодні. Амінь. Алілуя. Я вірю, що зараз, якщо у тебе щось боліло, зараз воно буде з тебе виходити. Чому? Я вірю, що Слово Боже, воно має силу, коли ти віриш. Я просто хочу зараз нагадати,
щоб ти прийняв це слово. Це Євангеліє від Марка, 16 розділ, 20 вірш. Вони пішли і проповідували істину. А Ісус Христос супроводжував їх чудесами і знаменами. От хвороба з тебе просто зараз так потихеньку, і вона зрушилась і починає що? Випливати з тебе, виходити з тебе. І все це в ім'я Ісуса Христа. І все це тому, що так написано. Амінь? Амінь. Тому наступний раз прийдеш і розкажеш. Слава Господу нашому. До зустрічі на християнських зустрічах. Щасливо.